Всім привіт! Рішив зробити вам таку нову подборку літню, це іменно про прес-подборщика з різних країн світу, а іменно міні-прес-подборщики. Добавили так само і мотоблочні, і до трактора, і самоходні. Тож давайте подивимося і оцінимо ці прес-подборщики і їхню роботу. Да, ну самий інтересний варіант, я думаю, для дуже багатьох, це прес-подборщик до самого мотоблока. Тож, так як знаємо, це така сама робота, не дуже дешева, якщо треба когось знайти там, не стюкувати сіно, солому і так далі. Ну не знаю, ну теж другий варіант це самоходні отакі прес-подборщики. Теж дуже круті апарати, тим більше вам вже не треба ні мотоблока, ні трактора. Пожалуйста, він їде сам, тюкує, пресує, в'яже, красота. Тобто. Ну, у нас я таких не бачив варіантів самоходних. Це вони, мабуть, йдуть більше японські. До нас чогось їх поки не заводять. Ну, може, якщо навіть і є, то це будуть там буквально одиниці. Тому що я думаю, їх ціна буде точно не дешева. Ну, якщо подивитися той тюк, хоч навіть прес цей до мотоблока, то тюк здоровий. Ну, хоча прес він такий самий, як бачите, і до міні-трактора теж йде, по величині. Ого, відкривається як. Ну, тут красота, дивіться, зелено як. Якраз нам оце все время, яке зимнє, не вистачає такої трави, запах скошеної, свіжої, сіна, красота. Тут вони пресують свіжо скошену траву, тобто, мабуть, на якийсь сінаж більше всього. Це більш теж похоже на японський. Похоже на японський. Кстати, оце є прес-подборщик, якийсь взагалі странний. Міні-прес для квадратних тюків. Я думаю, це може хто знає, ну чудний. Я перший раз такий бачу іменно для квадратів. Тим більше такий маленький. Що трактор, що сам прес-подборщик. В цьому, кстати, прес-подборщику мені подобалось, як тюк сам виходить з боку. Круто. Не треба його ні витягати, не треба нічого. Просто бік відкрився і, пожалуйста, тюк випав. Тут, звісно, явно прес-подборщик не для такого трактора. Виглядить странно і трохи так смішно. Ну, свою роботу робить. Все. То більш таки похожий до мотоблока на прес-подборщик. Да, ну якщо так дивитися, іменно зараз по цінах, я це от відкрив ціни на прес-подборщика до міні-трактора. Вони плюс-мінус отакі ось йдуть, невеликі, так і до мотоблока, так само до міні-трактора. То ціна, що інтересно, плюс-мінус 130 тисяч гривень. Тобто ціна на прес-подборщик, я б сказав би, трошки неадекватна. Так як за 130 тисяч можна купити міні-трактор. Отак. Того у нас кожен
собі прес-подборщик не дозволить аж ніяк. Тобто ціна на нього чисто так, як для мене, залишена. Ну як подивитися, да, вроді би нічого такого там немає особо. Ну за що така сума? Інтересно. Якщо взяти того самого даже, давайте міні-трактора, то там є 4 колеса, мотор, пожалуйста, метала стільки багато. Не забуваємо про сам редуктор, коробку передач і оцю кучу всіх отих шестерень. А як подивишся у прес-подборщику, ну що там такого в принципі, да? А ціна, ну така от здорова. Странно. Ладно там 70 тисяч. Ну ще мириться можна, ну 130 це явно дороговато. Явно дороговато. Більший прес-подборщик стоїть 230 тисяч. Ну, для більших круглих тюків. Примерно оце такий, як на відео. Ну, про це я промовчу. Я взагалі не буду нічого казати, що за 230 можна купити міні-трактор, там Кентавр 244S або Scout 250, його там ще який він. І за 230 тисяч можна купити вже такий міні-трактор. Я боюсь представити, стільки отакий стоїть прес-подборщик, який самоходний. Тож тут явно є за що дати 130 тисяч, якщо взяти це отакий апарат. Також не забуваю написати, який варіант із прес-подборщиків вам найбільше понравився, або який би ви собі хотіли б лично для себе. Я би, мабуть, хотів би самоходний. Такий шикарний варіант був би. Тут даже мотоблок видно на радіоуправлінні. Сам їздить, считай. Ну, це видно якісь старенькі варіанти ще. Або може навіть самодільний. Похоже, кстати, на самодільний варіант. Хтось писав у коментарі, що саме лучше хранити тюки це круглі, тому що вони не так затікають. Ну, хоча, як подумати, квадратні складати лучше. Свої плюси і мінуси скрізь, в принципі, є. Ну, мені тут саме більше це понравився міні-трактор. Красивий. Додивишся такі відео, такі робиш подборки і вже ждеш, поки буде теж така погода, тепло, сонце. Будемо теж заготавлювати сіно, косити траву. Красота. Жалко, що ще не так скоро це буде. Ну, хоч подивитися можна. І то хорошо. Да, 130 тисяч. Ну, як дивишся і думаєш, нічого собі, ціна. Ну, може для нас це й багато, але в інших країнах, я думаю, це не так уж може й багато. Тим більше, в кого є хазяйство, то це може сума невеличка буде. А так як у нас вже в селах, не знаю як у других, але у нас, в принципі, коров ніхто не держить.
Дуже мало. Буквально 10 штук, там 12 на село. Взять там, наприклад, одне село у нас сусіднє там 2-3 роки назад було більше 100 штук. В тому году я узнав, що там сталося 10. Ви просто уявляєте, тобто на 90 штук за 2 роки стало менше просто. Це просто був шок якийсь. Отак от. Так що скоро прес-подборщики, сіно нікому буде особо не нужне. Видавили, на жаль, тому що молоко воно ні по чому зараз. Ні по чому. Це хіба що хто держить, хто там займається сам на себе, продає там молоко, сири, масла, то ті ще й держать. А так здавати, щоб дешевше простої води. На жаль. Тож, ребят, це була така нова подборочка про прес-подборщики. Постарався підібрати вам такі різні міні-варіанти. Так само і до мотоблока, самоходні. Ну, не забуваємо написати коментарі, який вам із прес-подборщиків саме так більше понравився. Буде інтересно почитати вашу думку. Так що пишіть. І всім спасибо за просмотр. І всім пока. І напишіть, який тюк лучше, круглий чи квадратний.